Розваги на свіжому повітрі поблизу села Тростяниця Кольчинської громади на території всесезонного сімейного парку «Адреналенд» відкрили найбільшу на Закарпатті трасу для тюбінгу. Зараз ми відкриваємо в тестовому режимі зимову його частину, це тюбінгову трасу. Ну, позаду мене ця тюбінгова траса з чотирьох смуг. Вона унікальна тим, що, по суті, це перша траса у нашому краї, де тюб не треба тягнути за собою пішки, іти 250 метрів, що не дуже люблять відпочивальники, а спеціальний мультиліфт, підйомник, як кажуть в народі, доставить всіх бажаючих нагору. Зимовий настрій народжується саме в цьому парку, проте тільки тюбінгом ця локація для відпочинку не обмежується. Також на території знаходиться дивовижний ландшафтний парк «Три озера» – драйвовий відпочинок на фантастичній природі. В планах побудувати також і літню трасу, тому що при наших коротких зимах, фактично екстремально коротких сезонах зимових, дуже важко зробити об'єкт рентабельним, якщо працювати тільки взимку. Тому ми зразу так планували, що це буде всесезонний туристичний комплекс відпочинковий сімейного типу. Борис Полаженець каже, у планах розвивати всебічно комплекс, тут буде можливість відпочивати сім'ями. Розваги тут знайдуться для всіх, від малого до великого. Також тут створять і чималу кількість робочих місць для населення. Одна із складових частин цього комплексу є парк «Три озера». Там дуже красиві є споруди, розчищені доріжки. Ну, зараз озера замерзли, влітку воно ще гарніше. І той, хто не любить дуже напружуватись там на тюбінгах, мчати, може просто по свіжому повітрю пройтись, прогулятись цим парком і отримати задоволення, подихати, зрештою, свіжим, кришталево-чистим гірським повітрям. Напередодні офіційного відкриття для дітей влаштували безкоштовні катання. Вони ж своїх емоцій не стримували. Кажуть, отримали суцільне задоволення та адреналін. Мені дуже подобається, тому що я куди прийти, не треба їхати далеко. Враження неймовірні. Мені подобається, ми сьогодні зібралися з друзями. Дуже круто. Ми приїхали з класом трохи покататися. Нам подобається, ми недалеко звідси живемо. Ми приїхали із Кольчинської школи. Емоції переповнюють, гарний краєвид, весело, круто, хороша погода. Настрій як? Супер. Супер. Відвідувачі парку кажуть, дуже зручно, що тут працює автоматичний підйомник. Це неабияк додає драйвовості відпочинку. Любимо активний відпочинок. Вчора прочитали у Фейсбуці, що відкрився новий такий у нас Карпатія резорт. Рішили зразу приїхати, подивитися. Ну, любимо з дитиною, з внуком відпочивати. Дуже раді, що у нас на території нашого району відкрився такий чудовий комплекс. Я думаю, він буде чудовим для сімейного відпочинку. Враження просто захоплюючі, гірка дуже класна. Всім бажаю хоча б один раз приїхати, попробувати на власній, ну, самому оце такий даний зимовий відпочинок. Цей вид забави з'явився в Україні відносно нещодавно, але, судячи із кількості відвідувачів, швидко завоював популярність. Ну а відпочити в парку сімейних розваг «Адреналенд» у лютому можна кожних вихідних – з 10 до 17 години.